Володимир Гройсман покинув Вінницю. 27 лютого у Києві його обрали віце-прем'єром з регіональної політики. У даній хвилині моєї інформації, що за призначення на посаду віце-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана проголосував 339 народних депутатів. Виконувати обов'язки мера Вінниці буде секретар міської ради Сергій Моргунов, допоки городяни шляхом голосування не оберуть іншого голову. Дату виборів має призначити Верховна Рада. Відсьогодні не стало у Вінниці і площі Театральної. Міські депутати прийняли рішення перейменувати її на Майдан Небесної Сотні. Згодом на ньому має з'явитися і стела загиблим. На честь героя Майдану з Вінниці Максима Шимко в місті планують назвати вулицю, яку саме депутати вирішать на наступній сесії. Батьки жили на вулиці Гладкова, Максим виріс там, де моє дитинство прийшло до лави радянської армії. А зараз Андрій Іванова, композитор Гладкова. Чи вулицю Гладкова, чи Андрея назвати іменем Шевко Максима Миколаївича, 30-річного хлопця, який загинув геройськи на Майдані. На сьогоднішній сесії міськради депутати виділили з міського бюджету фінансову допомогу сім'ї загиблого Максима Шимко в розмірі 100 тисяч гривень, а на лікування постраждалим на столичному Майдані – 25 тисяч. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».